Чорноморець готується до матчу з поточним лідером української прем'єр-ліги Шахтарем. Гра відбудеться цієї суботи о 5-й годині на центральному стадіоні у парку Шевченка. Напередодні моряки провели відновлювальне тренування в комплексі з теоретичним заняттям. За словами головного тренера Ангела Червенкова, досі головна мета – адаптація новачків та розвиток взаєморозуміння гравців. У першому офіційному матчі року нові футболісти порадували наставника. 31-річний Віталій Гошкодеря приніс перемогу зі Львовом. Півзахисник каже, що команда на гірників налаштовується особливо. Команда потихоньку налаживает связи игровые, входит в тонус, все постепенно. Да, конечно, мы готовы. Ну, для чего мы прошли сборы, мы готовы играть с любым соперником. Как бы с такими соперниками, как Шахтер, всегда интереснее показать свой уровень на фоне очень сильного соперника. Останні новини з клубу – розірвання контракту з Дмитром Леоновим та очікування оформлення оренди ісландського форварда Арні Вільхельмсона. Свій кадровий вибір на гру наставник одеситів тримає у секреті, а ось у Шахтаря точно не зіграють Іван Ордець та Олексій Шевченко. Обидва працюють за індивідуальною програмою. Натомість у загальну групу повернулися Велінгтон Нем та Дентіньо. Там просто клас, везде. Починаємо з вратаря, защитники, зборник, зборна грається і, звісно, эти бразильцы, которые офенсивные футболисты. Там все очень серьезный класс. Вы видите, что они в Лиге чемпионов играют нон-стоп. Конечно, наш соперник самый лучший в Украине. Так что все знают, кто этот Шахтер и как они играют, с какая команда они работают. И мы готовимся очень серьезно. Я хочу увидеть тоже серьезные... Серьезная игра, в которой мы не будем отступать.